На початку роботи конференції до присутніх звернувся ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан, відзначивши історичне значення 65-річної діяльності стоматологічного факультету, його засновників та продовжувачів славетних традицій, які були закладені легендарним Григорієм Семенченком. Факультет стоматологічний має певні етапи свого розвитку і завжди був перед усіх наших колег з цієї країни. Професорсько-викладацький склад стоматологічного факультету, не дивлячись на ці негаразди сучасності, наполегливо працює і над педагогічною, навчальною і науковою роботою. Готує фахівців, науковців і, як завжди, є лідером стоматології нашої країни. Бажаю вам успіхів в нашій роботі. Я не буду зараз заглиблюватися в сугубо професійні моменти стоматології, бо ви це знаєте краще за мене. Тому хочу просто побажати вам плідної роботи. Валерій Миколаєвич привітав колектив факультету зі святом та вручив кращим викладачам почесні грамоти. З великою шаною та теплотою говорили про своїх вчителів теперішні викладачі факультету, провідні фахівці в галузі стоматології, знані вчені та винахідники. Наприклад, значну частину своєї доповіді професор Анатолій Гулюк присвятив своїм вчителям, без винаходів яких не було б такого прориву у вивченні та застосуванні нових методів в лікуванні вроджених і набутих дефектів та деформацій щелепно-лицевої ділянки обличчя. Доповіді учасників конференції були присвячені не тільки історії розвитку стоматології в Україні, а й сучасним досягненням стоматологічної науки, сучасним особливостям викладання стоматологічних клінічних дисциплін у медичному виші та актуальним проблемам стоматології. Я хочу наголосити на тому, що всі студенти, які потрапили до нас в університет і стали студентами стоматологічного факультету, мають можливість отримати дуже високі знання, глибокі, у колектива дуже кваліфікованих викладачів, педагогів, класних лікарів і мудрих людей. Вони дадуть змогу кожному студенту, якщо він буде сам цього бажати, стати після закінчення університету висококваліфікованим лікарем-стоматологом. Привітали своїх колег з ювілеєм колективи факультетів нашого університету та інших вишів. Ви виховали цілу плеяду студентів, аспірантів, молодих науковців, якими можуть пишатися не тільки ви, але і Одеський національний медичний університет. Зичу колективу стоматологічного факультету нестримності в науковому пошуку, завзяття у справі виховання майбутніх фахівців, далекоглядності у задумах і вагомих здобутків. Плідних вам успіхів на ниві освіти та науки, міцного здоров'я, щастя, добробуту та мирного життя. Також учасникам конференції був презентований фільм про діяльність та здобутки факультету. За результатами конференції планується електронне видання, збірник матеріалів науково-практичної конференції з міжнародною участю «Актуальні питання стоматології до 65-річчя від дня заснування стоматологічного факультету ОНМЕДУ».